по мотузці. Так, молодець. Пішли. Так, добре. Так, пішли далі. Давай. Молодець. Реабілітолог Антон Болінський проводить індивідуальне заняття із учнем 9 класу в інклюзивно-ресурсному центрі, який відкрили на базі Хмельницького ліцею номер 2. Займаємося лікувальною фізичною культурою з дітками, в яких є особливі освітні потреби. Працюємо з різними нозологіями, з дітками, в яких є порушення опорно-рухового апарату, з дітками, в яких є розлади аутичного спектру, дітками розмовними сталими. Фахівець розповідає, чим оснащений центр. Наразі наявні батут, розвиває координацію рухів, рівновагу. Оснащена бігова доріжка, дуже корисна для діток, в яких є розлади аутичного спектру. Тренажер, велосипед, він сприяє на розвиток великої моторики. Є в нас 3 басейни, 2 маленьких басейни для менших діток, 1 великий басейн для більших діток. У нас є східці, у нас є спускова доріжка, обладнана поручнями, у нас є тренажер для діток, у яких є певні вальгосні деформації. Для кожної категорії дітей є певний перелік вправ, але є для усіх спільне, говорить чоловік. Загально розвиваючі вправи, тобто це є вступна частина, використовується практично для всіх діток. Тобто діток треба розслабити, діток треба підготовити для основної частини. Так само заключна частина йде в більшості для всіх діток однаково. В інклюзивному центрі, окрім вчителя-реабілітолога, працює дефектолог та психолог. Стресові стани у дітей особливо загострюються під час війни, говорить практична психологиня Оксана Гуцал. Перебуваючи в цій кімнаті, знижується рівень стресу. І ми можемо спостерігати у дітей з особливими освітніми потребами саме психоемоційну напругу. І ця кімната саме допомагає зняти. Під час занять учні задіюють усі психічні процеси, провокуючи їх розвиток, каже психологиня. Світловий дощ, він вмикається, і дитина може зайти в нього. І таким чином вона усамітнюється, плюс розвивається колірне сприйняття, тактильне, візуальне. Увага, і якщо ця кімната затемнена, то відповідно дитина взагалі знаходиться як у касті. Сухий дощ розвиває сприйняття, увагу, творче мислення, і дитина може усамітнитися, тобто зняти психоемоційну напругу. Над цим проєктом колектив ліцею працював 5 років, розповідає його директорка Інна Мігунова. Поступово, коли виділялися кошти з державної субвенції на інклюзію, ми закуповували це обладнання. Те обладнання, яке ми могли використовувати в поточних роках, ми його використовували, якщо дозволяло приміщення, якщо це необхідно було відповідно до нозології дітей. Решта обладнання, по прогнозу, ми його просто складували. І протягом цих років робили ремонт в 2 цих приміщеннях, які ви бачите, вони були занедбані, тому що це був колишній басейн, який не використовувався з певних технічних причин. За словами директорки, у ліцеї навчається 34 дитини, які потребують психолого-педагогічної допомоги. Валерія Курій, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.